ще не погас. Боже, Україну збережи! Господи, помилуй нас. Знаєш, про що я подумала, Богданович? Незалежності України 31 рік, а вона виборює свою незалежність зараз. Як би це парадоксально не звучало. Знаєш, як казала одна велика розумна людина, самостійну державу український народ може здобути тільки власною боротьбою і трудом. Це яка така розумна, мудра людина сказала? Ти? Ні, Степан Андрійович Бандера. О. Чуєш, яка гарна пісня? Угу. Сергій Мороз, 8 років, місто Чернігів, на допомогу ЗСУ. Малий на ЗСУ збирає. Уявляєш? Скільки дітей зараз по всій Україні збирають на ЗСУ, це просто... Давай, доставай гроші. Діти не чужі. Господи, помилуй нас. Привіт. Привіт. Мене Привет. Звати Леся, а це Привет. Богданович, мій водій. А я Сергій. Дуже приємно. Скільки назбирав вже? 200 тисяч. 200 тисяч гривень? Що ж тебе так виховав таким патріотом? А я сам виховався таким патріотом. Я от з недавніх пір в нереальному шоці, наскільки подорослішали українські діти. І от дивишся, він такий маленький, а очі такі дорослі. Всі українські діти, ви просто неймовірні. Завдяки от вам ми зробимо все можливе і неможливе, щоб ви жили в вільній країні, в незалежній країні. Богданович, скажи щось, бо я зараз буду плакати. Ну що сказати, як казав один розумний великий чоловік, подивись на українських дітей, і ти зрозумієш, якою буде Україна. Це Степан Андрійович Бандера? Ні, це вже я. Ти хочеш знати, де я? Куди дорога веде? Я в Україні своїй. Посеред сильних людей. Я мчу туди, де в полі вітер є. Де мрія нам надію шле. Мене називають Богдан Богданович. Я водій маршрутки. Цього року в наш дім прийшла велика війна. Тепер нашу країну не впізнати. Дісталось і маршрутці. Але це не кінець нашої подорожі, а початок нової. По країні, яка не здається і крок за кроком виборює свою перемогу. Ну що ж, це буде нелегка дорога. Але ж і у нас не просто маршрутка, а ле-маршрутка. Сіверщина – це дві області на півночі України – Сумська і Чернігівська. Це місця первозданної природи. Тут добрі, а дрімучі прадавні ліси. Міста, які налічують сотні, а деякі тисячі років історії з неповторною архітектурою. Як тут красиво було. І тут прийшли виродки, які ніколи не бачили тої краси. Четвертого числа о 4:20 ранку вони здійснили перше бомбардування відділу прикордонної служби Дніпровське. Прикордонник — це перший, хто зустрічає ворога, і
тільки його тримає. Ніхто не втік, ніхто не заховався, вони стояли до останнього. 39 днів під окупацією руйнували наші міста, наші села, наші мости. Таких от територій, де проходили бойові дії, дуже багато. Тут на Сіверщині, от ми їдемо, ну просто зруйновані села, ну все розбите, груди каміння. Заправка побита. Що їм заправка заважала? Дебіли. Сьогодні ми проїдемо місцями, які вже звільнені нашими захисниками. Щоб дізнатись, як оговтується регіон і що довелось пережити місцевим. Вся Сіверщина стояла от щитом просто для всієї України. До вас заходили? Так. Да. До нас заходили. Окупанти? Так. Да. Вони були п'яні постійно, приходили до нас, погрожували. Автомат могли, ну, націлитись. Мама вже на коліна стала, сказала, щоб вони не трогали нас. Думали, що вже все нам. Це просто якась жесть. Внука ж водили мого на розстріл. Усіх вигнали з погреба, поставили на околенці і забрали всіх телефон. Так. 18 років, без місяця внуку було. Написав: «Настя, у нас уже сепари». І внука завезли у таку і повели до церкви. А дочка як вищала, як кричала: «Тепер моя дочка інсульт, лежить у больниці». Вона не могла цього пережити. Його ж уже типа помилував у цей же ж комбат. І коли він прийшов додому, був білий такий, як стіна, і щекався в криві. І так упав у хаті на околенцях. І як плакав, так не можна було видержати. Боже, це все ще з хати лишилось? Так. Тут хата була чи ось тут була? Оце була хата, отут на 130 хата. Квадратних. А, вона отака велика була. 130 квадратних метрів. Це будете повністю відбудовувати будинок? Будемо трошки не так уже. Хата з бомбоубіжища у нас тепер уже на всякий случай, бо з такими сусідами враги не треба. Гори трупові. Їх ніхто не забирав. Москва, Пітер, нікого тут не було. Такої офіцерські склади, все. А військовослужбовці тільки були, буряти, і Дальній Восток, і всі остальні. Церква початок 20-го століття охороняється державою, пошкодження карається законом. А що відбувалось? Склади командирського футболу. Ворожий? Ну, да, да. І патрони в них, і ракети, і снаряди, і стільки всього було, як хлопці наші їх вже вичислили, де їхні склади. Да, розбили, так, тут всю ніч, і це з 8 часов вечора до половини 6 ранку, це все воно зривалось. Боже, як моторошно. Це просто страшно, тут все вигоріло. Вирвало стелю. Воно валяється все. Просто в один момент прийшов ворог і освободив людей від будинків. А пам'яті освободив. Нема пам'яті, нема нічого, взагалі зовсім нема жодної фотографії. Дітей, от як вони росли, в мене там багато фотографій. Мені сестра каже: «Ну ти ж пам'ятаєш, ти ж все пам'ятаєш, але ж у мене чоловік. Нема чоловіка, тепер тільки одне фото, яке є. На пам'ятнику нема. Фото на пам'ятнику, от і от все». Це була церква Московського патріархату, яких дуже багато зараз на території України. Після оцих бойових дій люди просто сказали: «Ми не маємо морального права знаходитись у цій церкві». Люди захотіли бути належними до України і в українській церкві.
І відбулися збори наших прихожан, проголосували за перехід до Православної Церкви України. Але ж вони теж православні люди, ну, по крайній мірі до 24-го. Ну, якщо їхні церковні, навіть у мене язик не повертається, освячують боєголовки, які летять по нашим дітям, по нашим сім'ям, то я не можу їх теж назвати православними. Оце ж його Василій, дінка. То, напевно, ще довго тобі буде снитися. Коли вспоминається, так, да. Коли не вспоминаєш, так і не вспоминається. У тебе така бабуся класна. Я знаю. Ні, сонечко. Це мій самий перший, самий любимий. Вони усі любимі є, але це саме-саме. У мене хрест, я так його здавила з такою силою, що в мене балки були на руці. Така гнітюча тиша, і хтось стукав двері. Я сказав, виходіть, зараз бросимо гранату. Я вилітаю із погреба, і чоловік слідом. Стоять отут два, обгарені, у димуці. Ну, одному років йому 20, другому років 25. Шпана. Так, шпана. Зараз будемо стріляти, і гранат накидаємо. А я йому кажу, я тебе зараз як накидаю, я тебе зараз отут у глотку тобі ту гранату засуну. У мене, говорю, діти там. Я сказала, пусть виходить. Я говорю, я сказала, ніхто не вийде. Встаю, отам хати горять, клуб горить, чорне все. А я потім стою, кажу, а що це ви не робили, на що це ви село спалили? Тільки на другий день, о 5-й годині вечора, зайшли наші розвідники. Плакали ми, цілували, а я кажу, я вже не вірю. Кажу, а ну, давайте гімн України. Підійшла, стоїть такий невисокий чоловік. Ну, щось хотів сказати, я говорю, ні-ні-ні, співати. Якщо з отими сусіми, значить наш. А то, щоб ви зрозуміли, був генерал, майор та командувач Північного округу. Ну що, Росія, ти думала, ти велика? На самом же деле, ти просто гієна безлікая. Кричала ти всім, що ти міра спасительниця. На самом же деле, ти просто убійця і розрушительниця. Ти думала, що на троні сидить твій цар? На самом же деле, на ньому безмозлая тварь. Отак, через зруйновані села, ми з Богдановичем доїхали до Охтирки. Це невелике місто на Сумщині, одне з багатьох, що стало на шляху окупанта. Доброго дня. Добрий день. Леся. Сергій, дуже приємно. Ви військовий. Так. Охтирка знаходиться за 50 кілометрів від ворога? Так. Перші втрати ворога були в нашому місті. Бої вперше запеклі. Місто зазнало великих руйнувань. Що це було за будівля? Це була міська рада Охтирки. 8 березня ворог здійснив авіаналіт і скинув авіаційні боєприпаси на центр міста. Ви зараз можете бачити, як фугасний боєприпас калібру 250, що може зробити з будівлею. Це один боєприпас, з літака ворожого? Так, так. Мабуть, всі бачили ручну гранату. Так. От в ній 100 грам вибухової речовини. І якщо брати цей авіаційний боєприпас, то в ньому 100 кілограм вибухової речовини. Тисячу разів більше. Це просто жесть. Багато зруйнованих будівель в Охтирці. Так, дуже велика кількість. Чи можу я вас попросити проїхати зі мною по місту і показати, куди били? Сергій служить у спеціальних інженерних військах ЗСУ, які займаються виявленням і знищенням вибухонебезпечних предметів. Тому він добре розуміється у типах снарядів, якими злочинні сусіди щодня калічать наші міста. Давайте з'їздимо на залізничний вокзал міста Охтирка. На залізничний вокзал? Їдемо.
Я не зовсім можу зрозуміти, що це вокзал. Можна навіть сказати, що ми в будівлі вокзалу знаходимося. От тут була будівля? Так, це була дуже стара будівля, історична, і було біля 130 років. Пережила вона дві світових війни. І одна авіабомба зруйнувала її вщент. Навіть фундаменту немає. Ні. Просто немає нічого. Яка це була бомба? З певністю можна сказати, що це була фугасної дії боєприпас. Що значить фугасної дії? Це не осколки, не уламки від цієї бомби, але сама енергія. Вона видавлює, роздавлює все навкруги. Людей не було в цей момент? На той момент тут вже евакуаційних потягів не було. Наскільки мені відомо, ніхто не постраждав. Їдемо далі. Наступний пункт нашої сумної екскурсії – місце детонації ворожого боєкомплекту. Хлопчики, дівчатка, ми приїхали. Боже, де ми? Це житловий будинок? Людські будинки, так. Якщо дивитися в ту сторону, бачимо будівлю, господи, казарму військової частини. І на даху тієї казарми були наші військовослужбовці частини. І вони вели вогонь по російській техніці, яка рухалася зі сторони центру міста, сюди по цій дорозі. І підбили ми тут російський Урал, який був наповнений боєприпасами. Влучили, він почав горіти. В результаті цієї детонації будинки ці два, вони постраждали. Це шматок наколінника екіпіровки російського окупанта. От. Це все, що від нього залишилося, решта згоріло разом з тим Уралом. От. Кидайте то, так. Кидайте то, не дай Боже заразне. Добрий день. Сок ракети принести бо. У вас ще ракета лежить? Кусок там лежить. Боже, в людей лежить кусок ракети. Будинок зруйнований вщент. Мені місцеві, там, мої знайомі кажуть, ми готові пережити все. Авіабомбардування, артилерію, все, що завгодно, але лише би не було окупації. Окупація – це найстрашніше, що може бути. А якого числа це вам прилетіло? 25-го, мабуть, так? 25-го, 26-го. Це самий початок. Де ви були в той час, коли тут цей Урал горів? День народження празднували мамки. День народження мами да. було? А де? Тут на прямо? Дачі. На дачі? Тобто ви виїхали? Вас да. тут не було в будинку? Тут ні, не було нікого. Сергій, яка це ракета? Ну, наскільки я бачу, це хвостовий елемент від урагану. А ось і та сама військова частина, з даху якої наші захисники вели вогонь по ворожому Уралу. І який потім також сталося. Ця будівля була атакована вакуумною бомбою. За нашими припущеннями, це була КАП-500 об'ємної детонації. Суть цієї бомби в тому, що все повітря в одну секунду воно вигорає за рахунок того, що швидко розпиляється вибухова речовина, і другим вибухом вона проводиться в детонацію. Руйнування досить великі, було багато жертв. В центрі детонації цього боєприпасу не залишається нічого. Від наступної точки нашої екскурсії залишилась тільки 15-метрова вирва і купа каміння. Господи, це просто якийсь ад. Сюди прилетіла крилата ракета типу «Калібр». Вона фугасна. Скільки сюди влучило таких ракет? Це одна сюди прилетіла. Це одна, так, одна крилата ракета. Важко собі уявити, але всього від однієї ракети, від двохповерхової будівлі не залишилось нічого. Це ми в підвалі зараз? Так, от дивіться, це ж рівень землі був десь тут. Два етажа, які були над нами, вони зруйнувалися і впали в підвал. Після таких руйнувань велику роль грає те, щоб якнайшвидше розібрати ці завали, щоб знайти ще живих. Бісова реальність.
Кожен із нас тепер знає, чим відрізняється калібр від урагану і фугасна бомба від вакуумної. І ці знання сьогодні можуть врятувати життя. Так, це ми приїхали. Це дитячий садочок. До речі, тут мій син виховувався до початку війни. Сюди прилетіли касетні боєприпаси від урагана. Тут не було військових ніяких. Було укриття для людей, які сховалися в дитячому садочку в підвалі. Люди хотіли вдихнути свіже повітря, вийти з підвала. В цей момент Росія обстріляла їх касетними боєприпасами. Скільки було жертв? Якщо не помиляюсь, 5 загинувших. Серед них діти були? Дитина померла в лікарні після операції, не пережила. Бачите, навіть на землі видно, де розірвався цей касетний боєприпас. Просто виямки навіть. Ця ракета не має всередині вибухової речини, як звичайний фугасний або осколково-фугасний снаряд, але він має всередині багато суббоєприпасів, менших таких, які складені в такі касети. Коли боєприпас він летить і вже закінчує свою траєкторію польоту, тубус цей розкривається і починають висипатися ці снаряди. Яка їх там кількість? Якщо це протитанкові, то їх там десятки. Протипіхотні – 30-40. Кожен з таких суббоєприпасів, розлітаючись, розриваються на сотні елементів, які уражують велику площу. Виходить, що будь-яка зброя росіян, вона протисадкова, протишкільна, якщо вони нею стріляють не по призначенню. Взагалі ця зброя, касетні ці боєприпаси, вони заборонені всіма міжнародними угодами. Такі касетні снаряди заборонені, тому що вони максимально неточні, вражають все довкола і несуть високий ризик ураження саме мирного населення. От доказ прямий, щоб шмаляли сюди з забороненою зброєю. Не всі снаряди, які прилітають з боку ворога, вибухають. Багато з них так і продовжують лежати, несучи в собі смертельну небезпеку. Сіверщина наразі – найбільш замінований регіон в Україні. Просто повсюди таблички з черепами, що означає – тут заміновано, тут смертельна небезпека. Не ходити, не наближатись, не торкатись. Отак можна з'їхати маршруткою кудись не в те місце, зупинитись не на тому узбіччі – і все. Тому краще нікуди з головної дороги не з'їжджати, принаймні без спеціаліста. Богданович, їдь обережніше, в нас дуже поважний пасажир. То що ви кажете? Працюєте денно і ношно. Є на вас підписано. Часто шлю вам вогники в сторіс. Ви мене вибачте за це. Що ви кажете, перепрошую? А, цей? Погоджуюсь, дійсно не схожий. Може, ви хочете їсти? У нас тут є їжа, якщо вам не сподобається, Богданович доїсть. Що-що? Ви прямо зараз вирушаєте працювати? Пане патроне, візьміть мене з собою на роботу, я буду вашою патронесою. Патронесою Лесею. Візьмете? Будь ласка. Фу, вікно мені так. Патрон. Доброго дня. Доброго дня. Патрон, патронеса, готові виконувати любе завдання, яке ви скажете. Пан Михайло – хазяїн і напарник патрона, а ще керівник піротехнічної групи ДСНС. Саме він з командою розміновує деокуповані території, ну і патрон допомагає. Патрончик, що там? Щось почув запах. Багато хто запитує, що може патрон появився ім'я під час війни? Ні. Він з самого малку в паспорті
записаний як патрон. То з якого року він працює? З самого дитинства брав його на роботу, на розмінування по минулих війнах, по боєприпасах. І з хлопцями ми поступово, хлопці кажуть, давай попробуємо. Це ж охотний час собака, в них розвинутий нюх. А може щось з цього получиться? І от ми вирішили випробувати його на вибухівку, порохові заряди. Тренували, привчали його до вибухів. Тобто, коли проходять вибухи, він не біжить, немає паніки, нічого. На території Чернігівської області знищено понад 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. Господи Боже мій, 40 тисяч. І роботи ще не завершені. Мінімум 3 роки людям потрібно забути, що таке гриби, відпочинок у лісі. У цьому лісі на початку повномасштабної війни базувались наші захисники. Був склад з боєприпасами. На жаль, ворог дізнався про місце їхньої дислокації і завдав авіаудару. Після того, як був здійснений авіанальот, воно все загорілося, почало детонувати, горіти, стріляти, підриватися. Утворились великі воронки. Хтось дав координати, що тут знаходяться наші захисники. Вони стояли до останнього за свою землю, за своїх дітей, батьків. А навкруги величезна площа лісу виявилась забруднена боєприпасами та вибухонебезпечними предметами. Деякі з них здетонували, а деякі – ні. Ти йдеш, а під ногами от купа всякого заліза, нерозірваних патронів, гільз. А що ви оце знайшли? Горівші патрони. Це вони в таких ящиках? Так, коли були ночі. Все потрібно перебрати руками. Що згоріло в одну сторону, що потребує подальшого знищення в іншу сторону. Уявляєте, отак сидіти цілими днями і перебирати патрони, як та попелюшка квасолю від гороху. От перед нами хлопці назбирали велику кількість підривників. Маємо значну деформацію, але не забуваємо за те, що всередині може знаходитись певна вибухова речовина. Я в шоці. І також ми бачимо, от є залишки на зручної гранати. Радіус розльоту осколку до 200 метрів. Набої до стрілецької зброї. Та тут їх тисячу тих набоїв. Багато є людей, які набирають набої, гранати, там, воги. Несуть додому, починають їх розбирати, розкручувати, пиляти болгаркою. Потрібно розуміти, якщо ти вже починаєш різати болгаркою або ножівкою по металу, є певне тертя. Всередині знаходиться пороховий заряд. То коли він починає різати, воно може вистрілити, взірватися, детонація. От наскільки сильний може бути вибух от з такого патрона? Також... Пальця може відірвати? Може відірвати. І також може. І можна залишитись сліпим. Хочеться звернутися до дітей. Будь ласка, ні в якому разі не підбирайте ось такі от набої, менші, більші. Просто не торкайтеся їх, тому що це може бути дуже небезпечно для вашого життя. Ото візьмете, будете гратися, пиляти, ламати, і потім більше не побачите програму «Ле маршрутка», тому що не зможете. Та виявилось, в лісі можуть бути і більш небезпечні загрози. Протипіхотна міна. Поскріпування протипіхотної міни під ногою зазвичай це останнє, що можна почути в житті, якщо, не дай Боже, на таку наступиш. І тоді вже? На щастя, ця була учбова. Вона поскрипує. Михайло спеціально встановив її, щоб показати, як це буває. Нажав, зрив, все. Найстрашніше те, що ворог мінує все підряд, не тільки ліси, а й міста, під'їзди, навіть пральні машинки та дитячі іграшки. Тому будь-яка територія, на яку ступила нога окупантів, небезпечна. Підходимо ближче, не забуваємо дивитись по сторонах, і що ми бачимо?
Ліска. Сонце засвітило, я побачила. Граната! А так виглядають розтяжки. Помітити їх дуже складно. Можу стояти як ліска, як мідна проволока, камуфляжна нить, якої взагалі не видно. Вже коли ви мене такого, як кота в гімно, тикнули, то я вже побачила ту ліску. Я не бачила її. Якщо, не дай Боже, людина попадає на ту саму розтяжку. Якщо спрацює розтяжка, спрацьовує, скажімо, пороховий заряд, ми чуємо бах. І кожен сапер знає, що є 3-2 секунди заповільнення до детонації основного заряду. Тобто після цього він швидко робить в протилежному напрямку. Протилежному. Тобто треба спрацювала граната у нас справа, і ми швидко повертаємося в ліву сторону, великих 2 шаги на третій палець. Але дивіться, це інструкція для саперів, для людей, які розміновують, які знають, як це правильно робити. Для звичайних людей просто не лізьте в ліс! Сапери шукають боєприпаси, що не розірвалися по всій деокупованій області. Збирають їх і обережно завозять сюди. Залишки в нас касетних елементів від точки У, залишки від ураганів, залишки від градів, постріли з турів, димові міни, протитанкові міни. Боже, я не бачила ще ніколи в житті стільки зброї, стільки тих снарядів, тих патронів, того заліза. Все це збирається і потім знищується. А саме підривається. Так, приготуватись. Вогонь! Все, підривні роботи завершені. Пес навіть вухом не повів. У нас привикше. Дякую, милий, ти прикольний. Основним напрямком, по якому в Чернігівській області заходив противник, це Городнянський напрямок. Саме тією трасою вони почали заходити в Чернігівську область. Йшли вони по дорогам, а лісу ніхто не йшов. Спочатку бомбили, потім йшли. І кожен зупиняв, як міг. Маєш паспорт з собою? Доброго дня. Перевірка Добрий документів. День. Так, дякую. Дія ж підходить? Звичайно. У москаля Дії точно нема. Можна вас запитати декілька питань? Так. Ви тут скільки місяців уже? Я прийшов 25 лютого. Прямо з перших днів війни? Я останні 6 років працював діджеєм і ніколи не міг подумати, що я піду до лав Збройних сил. Боже, ви діджей. Да. Я розумію, що почалась війна, я маю йти і боронити батьківщину. Ми з батьком разом пішли, і потім виявилось так, що я став командиром у батька. Серйозно? Я офіцер, а тато рядовий. Що найперше зробиш після перемоги? Я поїду подорожувати Україною. Я хочу побачити кожен куточок нашої країни. А дівчина в тебе є? Так. Є. Все, Діма, дякую тобі. Спасибі за спілкування. Ой, людина. Щасливої, до зустрічі. До зустрічі. Все, дякую вам. Всього доброго. Ми в'їхали у Чернігів. Місто, яке давніше за їхній Пітер і Москву.
яке було одним з трьох найрозвинутіших міст у Київській Русі. Місто, краса та історія якого не снилася більшості з тих росіян, що прийшли на нашу землю. Подивіться, який красивий парк, розкішна площа, центральна. Чернігів – місто для людей. Кажуть, місто-герой Чернігів. І дали одразу відсіч, і далеко їм не дали зайти. Ворог близько не підійшов. Його вдалося втримати на околиці міста, в межах об'їзної дороги. Жодного дня місто Чернігів в окупації не було. Але як же йому дісталось? Просто їдеш, дивишся направо, наліво. Там паркана нема, знесений. Там прострілені будівлі. Казав класик, у мене слов нема, ну просто нема слов. Це Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва. Її побудували у 18 сторіччі. Вона пережила обстріли більшовиків. Вона вціліла у Другу світову війну. Але не пережила приходу Руського міру. Ще один видатний об'єкт Чернігова, який теж безжально зруйнували – стадіон футбольного клубу «Десна». Була база нашої команди футболістів, тут жили постійно, відновлювальний комплекс. Також це ж була олімпійська база, тут тренувалися всі олімпійські спортсмени. Десну знають у світі, бо це рідна команда Андрія Ярмоленка. Клуб грав у прем'єр-лізі, але зараз взяв паузу. Скільки було прильотів? Тричі бомбардували три ночі наш стадіон. Авіабомб десь близько 10 впало. До того гра, де були, так не злічити, дуже багато. Такі ушкодження, що, певно, треба все зносити і будувати з нуля. Та стадіон живе. Це тут тренуються майбутні українські футболісти? Так. Да. А хто капітан? Я. Ти капітан? Ви виїхали чи були тут? Тут. Ви тут. Страшно було? Я в подвалі був. Я знав, що ми відіб'ємо так. Не дарма ти капітан. Да. Ці хлопці – учні футбольної школи «Десна». Вони тренуються на невеличкому стадіоні поруч зі зруйнованою головною ареною. Тренера та всю команду стадіону організувати дітям футбол вмовили батьки. Було небезпечно, але батьки настоювали на тому, щоб дітей чимось зайняти. Для дітей так бачити це все, сидіти вдома і з якимись своїми думками. А тут вони відволікаються, займаються своєю улюбленою справою. Тут є поле. Так, да, воно там кокаряве таке, воно яке є. Шматок землі, але нашої. І вони на цій землі вони почали жити. От вони повернулись і очі заблистіли. Вони без футболу нічого не можуть. Це життя. Життя, це життя. Так. Коли побачили стадіон вперше, що відчули? Біль. Зруйнували тім. Вони у нас, так сказати, спортивно-залежні. Якщо можливість є, тоді потрібно завжди тренуватися. Її можна не стати в будь-який момент. Ніхто нічого не знає, що буде далі. Та не подорослішені. Вони за цей рік так подорослішені. Вони все розуміють. Діти тренуються серед руїн. Усі приміщення, де вони перевдягалися, обідали. Зруйновано. І поле, на якому вони вболівали за свій клуб, у воронках. Та їм не страшно. Капітан, покажи мені, як бити. Навчи мене. Йдемо попасти в середину. Зараз готовий?
Я забула гуп! Богданович, йди сюди. Вставай на ворота. Хлопці, є ідея. Йдіть сюди. Хто зіб'є кепку, тому приз. Давай. А як ми кажемо? Всі одночасно. Як одночасно? Три! Чотири! Хай хто скаже мені, що футбол не на часі, зруйновані роздягальні. Це ви молодці. Бачимо. А фокус? Зруйновані глядацькі місця. Та залишилось поле. А значить, гра триває. Досі не вкладається в голові, чому ворог скидає бомби на мирні об'єкти. Чи розуміє він, що під ним лікарня, школа, бібліотека, драмтеатр? Щоб зрозуміти відмінність від того, як воюють росіяни, а як українці, я зустрілась з нашим військовим пілотом. Доброго дня. Доброго дня. Бажаю здоров'я, бажаю міцного. Я Леся. Євген. Євген, дуже приємно. Сьогодні в країні нові герої, і ми маємо їх знати. Знайомтесь, полковник Євген Булацик, командир бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ. Це Богдан Богданович, наш водій авіалайнера Богдан. Ну, з телефонною будкою це круто. Ми собі такого не дозволити не можемо. Якого літака ви пілот? Наш літак легендарний Су-24. Модифікації М-бомбардувальник і МР-розвідник. Су-24 – надзвуковий фронтовий бомбардувальник. Може нести ракети та 36 бомб по 100 кілограмів кожна. Б'є по наземним та надводним цілям при будь-яких погодних умовах – і вдень, і вночі. Ці літаки дуже несли великий вклад, один з найбільших – в звільненні острова Зміїний. В основному всі бомбові удари виконували тільки 124, інші вже туди ніхто не міг дойти. Проти орків він показує свою міць. На якій висоті ви літаєте? Стараємося весь 50 метрів не підніматися. Висоти боїмося. Ну то як ви так ще жартуєте? Класно! Насправді, така низька висота – це необхідність, щоб уберегтись від ворожого ППО. Чим ближче ми підходимо до цілі, тим висота польоту досягає там 10-15 метрів. Єдине, що цей літак дуже сильно гудить, і нам дуже прикро, що нам доводиться зараз пролітати над селами і містами дуже низько. Всі напугані тими калібрами, ракетами, і всі думають, що це вони. Але це для нас життєва необхідність. Вибачаємося в людей. Які відчуття у вас, у хлопців, коли завдання виконано на 100%? Після виліту якби завдання ще не закінчується. Ходиш в очікуванні підтвердження, що знищено. От коли тобі дзвонять, кажуть, що попадання 100% знищено, о! Як бальзам на душу. Недаром спалив керосін, недаром сходив. Воно дуже приємно. Євгене, от з того боку, у Московському царстві недогосударстві, є теж літаки-бомбардувальники, є пілоти. Можливо, їх поважають. Це чийсь батько або це чийсь син. І от йому дають команду кидати бомби на мирне населення. На будинки, на цивільну інфраструктуру. Як так можна? Ви знаєте, відношення до них, як відносяться до лайна? Обтерти ноги, викинути. В обзорній частині для льотчика немає можливості побачити приблизно, куди падають ваші снаряди? Свысока видно, что куда-то упали, а именно, что куда не разобрать. Я знаю, як готуються льотчики до польотів, і того, що вони розказують, що вони не знають, куди вони бомблять і куди кидають, ніколи в житті не повірю.
при підготовці до польотів кожен льотчик бачить координати, знає координати і знає, куди лягає його ціль. Але спокон віків злочинні накази можна не виконувати. Аеродром, будь ласка, бомбіть, це військовий об'єкт. Ну, по мирним людям кидати ніколи в житті не повірю, що він не знав. Він все добре знав, він все добре розумів. Ну, навіть зараз, коли нам визначають цілі, ми і то вибираємо, що якщо ціль близько до села, населеного пункту, ближче 500 метрів, ми по ній не працюємо, тому що точність боєприпасу плюс-мінус, там теж є свої допуски. Ми тільки знаємо, точно впевнені, що оце ліс, оце поле, там окоп. Прийшли, о, там ми відпрацьовуємо. Ну, по містах, скільки б їх там не стояло, скільки б там, що б там не стояло. Ну, якщо задіниться, хоч постраждає одна наша людина, це для нас неприпустимо. Скільки ви сьогодні налітали? Ви знаєте, я не рахую бойові вильоти. Я просто знаю, що якщо ми до сих пір воюємо і ще не допомогли, значить їх ще мало. От коли ми переможемо, тоді я, можливо, собі сяду, десь там порахую. Але тільки після перемоги. Далі в мене запланована зустріч з неймовірно харизматичним чоловіком, про якого виділи усі новини. Доброго дня! Доброго, доброго. Бажаю здоров'я! Я вас зразу побачила, і Вадим, і Богданович, зразу посмішка на все лице. Як приємно вас бачити, людина-легенда. Те, що ви заскромнічали. В екран попав. То ви не тільки в екран попали. Ну, да. Ви попали в нашого ворога. У березні, коли російські окупанти нещадно бомбили Чернігів, цей 72-річний пенсіонер взяв у руки карабін, пальнув по ворожому літаку і попав яблучко. За сприяння в охороні державного кордону. Звичайна проста людина, от як я, наприклад, звучить повітряна тривога, біжить, ховається в укриття. Ви берете карабін і шмаляєте по ворожому літаку. Я ні раз не ховався. У мене в підвалі були і діти, і люди, по 10-12 чоловік. Я завжди на лавочці сидів з карабіном. Цей Су-34, перший раз, бах, і туди полетів за домашку. Всі ж повискакували туди-сюди, що де як. І я за карабін от того його 6 чи 7 вистрілів зробив, і вже він за кришу, я не бачу, все. Будинок закрив. Да. А потім знов я зарядив повністю 11 патронів, і другий раз гуркіт знову. Так він не звідси, а йшов отак уже. От звідси. Над деревами, так? Над деревами і йшов оце на біле здання туди отак. Угу. І вже тільки засосан показався, 11 патронів. Десь у того в мене вже магазин відкрився, ага. Патронів вже не було. І низько, так, йшов? Ну, 10 метрів ще, ну скільки. Ну, це велика махіна? Ой, я чому говорю. Штук 3 таких маршруток, а ми більше. Він так на косяк і о, хвостик дима чорного. Угу. Буквально далі там і упав. Угу. А він отут катапультувався. Сам цей льотчик, я бачила в новинах, показували, такий повненький. Да. Котрий лівій, сірій бомбив і так далі. І так далі. Там список. Його наручники кудись повели, не знаю. Остання приземлення рашисти. Боже, непереможний народ. Валерій Федорович, дозвольте потиснути ваші руки. Ви моє золотко. Ви дякую, просто найкраще. Них шансів нема. І близько. Давай, Богданович, давай. Ну що ти так повільно їдеш? Чекай, бачка, тут дорога. Ще трошки. От десь, от біля зеленого паркану. Тут? Давай. Куди ми приїхали? Читати вмієш? Так. Ну, он читай. Голова квартального комітету «Східний» Максименко, а ми? Молодець, ти нічого не забув. Давай.
Ми не просто так привезли Максименко А.М., яка мешкає у Охтирці, два мішки собачого корму. Одна із проблем, що виникла в результаті термінової евакуації, стало те, що багато хто кидав своїх домашніх улюбленців. Зачиненими у будинках, на прив'язі. Але ж всі ми знаємо, що тварини без людини нічого не можуть. 24 лютого, коли почався наступ росіян, дуже багато я бачила людей, які сідали в автобуси гуманітарні разом з тваринами. Але були ті, які панікували і залишали прямо на ланцюгу. І прийшлося неодноразово перелазити через забори. Лізеш і думаєш, тільки б не сказали, що мародер. Забирати було мені нікуди, ми просто відв'язували, відпускали. Тварини почали по місту мігрувати і збиватися в інші кучки. Там, де люди залишалися, більше собак туди приходило, і люди допомагати їм почали. Але ж у людей теж було скрутне становище. І тоді люди зверталися до мене, а я допомагала їм з кормами. Де ви почали брати їжу? Я звернулася до підприємців. Підприємці мені дали кашу пшенічну, крупу. Але й, звичайно, тут завжди раді волонтерам, які зможуть привезти корм. Так, все. Ой, як у тебе гарно тут. Ми їдемо якраз туди, де була перша лінія оборони Охтирки. Та ви що? Так, і там ці собаки. Вони привикли, що хто мені кормить? А туди? Ага. Скільки разів на день ви заїжджаєте, щоб їх погодувати? Я сюди приїхала, оставила корм. Ага. Люди їх вам кормили. Лишають, так? І ви тут вже їх підгодовуєте? Так, ну так вони зразивають. Поназивали якось тих? Так. А ну як звати, розкажіть? Це Тарзанчик. Тарзанчик, а це? Яша, Кнопа. Леся є. Леся є собака? Так. Покажіть мені Лесю собаку. Лесю виносять. Несуть. Я Лесі окремо насиплю, бо їх гонять. Іди, Лесюня. Дайте Лесю там. Добрий день, бабусечка. Слава Україні. Я Леся. А як вас звати? Марія Васильівна. Марія Васильівна, дуже приємно. Скільки рочків маєте? 84. Це багатенько. Чи думали ви, що отак от станеться? Дайте. Мені було 4 роки, була війна з німцями. Мамі, і зараз. Не плач. Як це можна витримати? Ваша друга війна? Так, це друга війна. Так, оце страшніша Давай. Війна. Роблять, що попало безчинство і ніякого ладу. Собачки з вами живуть? Біля вас десь? Як оце така стрілянина тут була страшна, то за мною спало дві собачки. Гріли вікна, ж порозбивані були, а було 12 градусів морозу. Люди розбирали завали. Під завалами знайшли двох собак, у яких цуценята. Одне на одного полягали бутусики. Цих собачок трогала Леся Никитюк. Заберіть їх, будь ласка. Вважай, що на них автограф стоїть. Віддамся в добрі руки разом з собачками. Сіверщина оговтується після місячної окупації та вже потроху відновлюється. Волонтери під музику прибирають завали в селах. В Охтирці діти після школи приводять рідне місто до ладу. Який би ворог на цьому напрямку не здійснив повторний акт агресії щодо нас, навіть якщо вони це зроблять, ми готові дати їм відсіч. Ніхто не заслуговує на те, що пережили українські діти. Але як вони справляються? Сильні, незламні, маленькі дорослі, наше майбутнє, яке в нас обов'язково буде. Так.
Діти, добрий день, а що ви малюєте? Машинки, домики. Я бачу прапор України. А то я не знаю. А тризуб хто такий гарний намалював? Рома. А це ваша школа? Так. Да. Якої нема почти. Сюди ракети попали. І он там забор був поламати, там з'їхали. Богданович. Тобесь видно, де стояв на останньому дзвонику 11 клас, де стояв 8 клас, а отут сліди танка. Розвертався. Угу. Війна змінила наших дітей, війна змінила їх дитинство. Але вона ніколи не змінить їх мрію про перемогу. А ми ж то знаємо, що дитячі мрії завжди збуваються. Звичайно.